20 ОТГ Одеської області досі не створили власних служб у справах дітей. Про це стало відомо на профільній нараді в облдержадміністрації. Чиновники кажуть, що відповідні служби вже є у 72 громадах. Загалом за штатом це 259 працівників. Фактично 225, включаючи працівників служб у колишніх містах обласного значення. Вода кажуть, що через заплановані зміни у законодавстві подальше ігнорування цього питання загрожує втратою районних служб у справах дітей. Даний законопроект поданий уже до комітету Верховної Ради на погодження, що в цьому році зупиняють своє функціонування районні служби у справах дітей. Тому ми не можемо допустити зупинення функціонування районних служб у справах дітей, поки у нас не будуть створені служби у справах дітей в територіальних громадах. Найбільше порушників у Болградському, Білгород-Дністровському, Ізмаїльському, Подільському районах. Лідер зі створення служб у справах дітей – Роздільнянський район. Голова ОДА Сергій Гриневецький дав очільникам проблемних ОТГ строк на виправлення помилок до 1 липня.